Привіт! У цьому відео я поясню, як отримати психічне та ментальне здоров'я у Новій Шотландії. Почнемо ми з головних 4 ресурсів, які є доступні. Перше і найбільш очевидне – 811. Номер, який підходить для навігації будь-чого, для всіх екстрених ситуацій та також для навігації вашого регіону, що доступно саме вам, які програми існують у вас локально, для того, щоб не треба було далеко йти. Адже система загалом в Канаді, як ми вже вивчили, досить централізована, тому дуже важливо розуміти, що доступно саме у вас. Не тільки від Nova Scotia Health, а також від приватних фундацій, low cost, тобто низьковартісні послуги та безкоштовні ініціативи. Дуже важливо, що 811 не надають психіатрів або не надають якоїсь клінічної допомоги. Але вони зможуть вам дуже гарно підказати, куди звертатися. Дуже важливо також, що підтримка доступна українською мовою, і це зменшує бар'єри. Наступний ресурс – це Mental Health and Addictions, що означає ментальне здоров'я та залежності. Це превенційні програми, які включають оцінку, підтримку, лікування, різні групи підтримки та інструменти подолання різних складнощів. Ключове слово «intake» – і це такий якби первинний вхід в систему, де вас оцінюють і скеровують в правильний сервіс. Важливий момент, що можна звернутися самому в цей сервіс, просто використовуючи номер телефону, який буде вказаний в довідничку, або вас можуть скерувати туди, тобто дати вам referral, направлення в той сервіс. Дуже важливо, що вони допомагають людям не тільки в критичних ситуаціях, а також скеровують в різні групи підтримку. І перша, на яку я хочу звернути увагу, це Access Wellness. Це безкоштовна одноразова підтримка, консультування для людей 18+, пар або сімей. Це корисно, коли потрібна якась така швидка допомога і коли ви все ще очікуєте в черзі на зустріч з спеціалістом. Peer Support Phone Service – це не клінічна підтримка по телефону, яка надається людьми, які пройшли через подібний досвід з вами. Також проводиться для людей 18+. Це не терапія, але часто є відчуття підтримки і допомоги, бо якби зменшує трішки ізоляцію. Найкраще в цій системі – це комбінувати різні варіанти, тобто почати процес інтейку входу в систему, але в той самий час користатися різними безкоштовними ресурсами або ресурсами низької вартості, які будуть також включені в довідничку. Поговоримо про інші безкоштовні опції, а саме Together All, 16+, і це безкоштовно для жителів Нової Шотландії, 24/7, анонімні спільноти, які надають інструменти та спілкування з людьми, які проходять через подібний досвід, але яка модерується спеціалістами. Kids Help Phone для дітей, підлітків та молоді дуже важливо для українців, адже телефонна підтримка надається українською мовою через перекладачів. Wellness Together Canada – це національний онлайн-ресурс і може служити як додаткова опція, коли потрібні інструменти та підтримка паралельно. Не цурайтеся звертатися в різні програми і не цурайтеся шукати, що підходить саме вам. І нарешті ми поговоримо про безкоштовне консультування або консультування за зниженою ціною. А дуже часто підійде людям, у яких є приватні страховки, або які готові заплатити out of pocket, тобто з власної кишені, але шукають на дешевші опції. Дуже важливо, що консультації психіатра та психотерапевта покриваються провінційною страховкою, але підтримка каунселора або психолога покривається приватно. Саме тому є така велика різниця між цими двома термінами, як в Україні, так і в Канаді. І знову ж таки, в PDF-довідничку я дам такі лінки на ресурси, як Couch of Hope, The People's Counseling Clinic, Diverse Roots і Dalhousie Center тощо. Дуже багато цих ресурсів мають опції за зниженою ціною або й зовсім безкоштовно, якщо вас направив провайдер, який співпрацює з цим центром, як, наприклад, Dalhousie. Наступна така секція важлива – це вагітність та післяпологовий період. Окремо для вагітності та післяпологового періоду є спеціалізований сервіс RWK – Reproductive Mental Health Service. Так, це амбулаторна команда, яка допомагає пацієнтам під час вагітності, після пологів і люди, які розвинули, наприклад, післяпологову депресію або інші ментальні ускладнення. Направлення приймають через систему охорони здоров'я, тобто у вас повинен бути первинний спеціаліст, який вам дасть туди направлення. Або дуже часто вагітним жінкам та після пологів надають сімейного лікаря жінці та дитині на певний період часу, і саме цей спеціаліст зможе надати направлення на цю програму. Далі поговоримо, що може бути корисно саме для новоприбулих, для переміщених осіб та також людей, які мають більш
більш спеціалізовані потреби в ментальному та психологічному здоров'ї. А перш за все, це iSense Newcomer Community Wellness Program, і вони досі приймають українців, саме ця програма, і вони також надають перекладачів, які з вами на протязі всієї програми і зможуть вам допомогти. Є лінк на їхній wellness програм, і там є дуже багато різних програм, які можуть бути вам корисні. Одна, на яку я хочу підкреслити, це 10-тижнева програма по стабілізації людей з травмами. Також iSense зробив свій список доступних ресурсів для людей, які потребують ментальної підтримки. Я прикріплю його в довідничку. Я сподіваюся, що саме там ви знайдете те, що вам підійде. Ще один ресурс, на який я хочу звернути увагу, це Maple Hope Foundation, і вони мають групи підтримки українською мовою. І їхні лінки я також прикріплю. Тобто є дуже багато ресурсів, які доступні для вас з перекладачем або навіть українською мовою, такі як Maple Hope Foundation. Тому я вас прошу звернути увагу на це. Знову ж таки, так, дуже складно бути в країні, не знати мову, або не знати її на рівні розмови, де ви можете поділитися вашими переживаннями внутрішніми. Але це важливо шукати програми, ресурси, які допоможуть саме вам, і не закриватись. Тому найкращий підхід – це не шукати ідеального сервісу, а починати вже, звертатися в різні програми та пояснювати свою ситуацію та фінансові труднощі, якщо вони є. А я вам дуже вдячна за вашу увагу сьогодні, і ми з вами побачимося в наступному відео про сексуальне здоров'я.